Сезон черешні і вишні в самому розпалі. Коли вся сім'я наїла соковитих ягід, саме час подумати про приготування компотів. У ягодах черешні містяться каротин, нікотинова кислота, вітамін С та інші корисні речовини, в тому числі йод. А вишня не відстає вмістом корисних речовин. Також яскраве забарвлення вишня дає насичений колір в компоті. Для приготування компоту з черешні або вишні треба ягоди промити, перебрати, видалити плодоніжки, кісточки видаляти не обов'язково, кинути їх в кастрюлю, варити 10 хвилин до закипання, а потім ще 10. Наш компот готовий. Це справжнє літнє задоволення. А чи до вподоби він буде дітлахам, зараз ми це перевіримо. Ну як тобі? Смачно!